Мене звати Тетяна Михайлівна Шнайко, я начальник відділу міжнародних зв'язків і стратегічного розвитку академії. Я розпочну з того, що наша комерційна академія вже протягом 8 років дуже активно займається міжнародною діяльністю. Міжнародна діяльність у нас була завжди в тій чи іншій мірі. Просто протягом 8 останніх років ми маємо проекти Європейського Союзу, які фінансуються Європейським Союзом і які дають дуже багато можливостей для наших студентів. Крім того, зараз ми реалізуємо програму, проєкт програми «Темпус» Європейського Союзу, який має скорочену назву «ВАМАШ» і це управління змінами у сфері вищої освіти. Цей проєкт у нас реалізується вже протягом другого року. І консорціум проєкту так само дуже потужний, 29 установ входить у консорціум, це 23 вищих навчальних закладів Південно-Східного сусідства, 5 ВНЗ з Європи і одна велика комерційна компанія з Великої Британії. Дуже велика користь від цієї компанії, оскільки вони проводять, вони мають величезний досвід, це консалтингова іншого фірма, яка проводить тренінги, коли ми приїжджаємо на збори координаторів. Цієї компанії. Консорціум представляє 10 країн, це Вірменія, Білорусь, Грузія, Молдова, Україна, 5 країн Європи, Болгарія, Франція, Греція, Португалія та Велика Британія. І проєкт почався, як я вже говорила, в кінці 2012 року і триватиме до майже кінця 2015 року. Очікувані результати цього проєкту є дуже значущими для нашої академії, оскільки на інституційному рівні для ВНЗ України передбачено самооцінку проведення зовнішнього аналізу лідерських та управлінських матричок і моделей ВНЗ країн-партнерів. Це вже було зроблено. Було зроблено фундаментальне дослідження, яке також можна побачити на сайті проєкту «Ла-Манш», на сайті відділу. Звичайно, що все це англійською мовою. Мову треба вчити, дорогі студенти, і бажано не одну. Але хоча б як мінімум англійська може бути всі хороша, це дуже важливо для вашої подальшої кар'єри. І будемо працювати ми над створенням потенціалу, включаючи розробку навчальних програм, методичних матеріалів, спитань управління та здійснення змін. Вже ця робота проводиться в ведучі нашої академії. Присутні тут Юлія Володимирівна Полякова і Руслан Іванович Лопак. Мали участь в тренінгах, які відбулися в університеті Браган за Португалії, і Руслан Іванович і Касій вам скаже, куди ми йдемо до цього. Ще хочу зробити вам оголошення. Значить, в червні місяці в Болгарії буде проводитися тижневий тренінг для студентських лідерів. Двоє студентів нашої академії мають можливість взяти участь у цьому тренінгу. Значить, ну це студенти, які мають активну позицію в академії, які навчаються успішно і знання англійської мови є необхідним, оскільки студенти, оскільки тренінг буде проводитися англійською мовою. Так само все це оплачується коштами проєктів. Приїзди до перебування, харчування і далі. Всі витрати. Значить, і я, хто зацікавлений в участі в цьому тренінгу, прошу надсилати своє резюме і мотиваційний лист на електронну адресу, яку Юлія Володимирівна вам передала. А зараз дякую вам за увагу.